Поліція Ізраїлю має намір висунути звинувачення голові уряду Бен'яміну Нетаньяху. Йому інкримінують обман суспільної довіри і отримання хабара. І це лише одна зі справ, які зараз розслідують проти нинішнього прем'єра. Подробиці у Антона Годліба. Доказів, щоб судити нинішнього прем'єр-міністра Нетаньяху, цілком достатньо, вважає поліція Ізраїлю. Йдеться про справу 4 тисячі або справу Безика. Найбільший телекомунікаційний гігант володіє порталом Валла, найпопулярнішим інтернет-ресурсом України. На думку слідчих, в обмін на серйозні податкові пільги для Безика, Валла зобов'язалась позитивно висвітлювати роботу прем'єра. Мовою юристів це називається обман суспільної довіри. Ізраїльський уряд, який залишився при владі після відставки міністра оборони Лібермана, подолавши значну політичну кризу, ризикує розвалитися через кримінальну справу. Якщо прем'єра будуть судити, то за законом він буде зобов'язаний подати у відставку, а це означає розвал коаліції. І це тільки одна кримінальна справа, а всього їх чотири. Там і отримання хабарів, і тиск на пресу, і багато іншого. Розслідування тривають роками, але поки жодних судових процесів не було. Сам голова уряду справно відкидає всі звинувачення, називаючи їх підступами політичних конкурентів. Рекомендації поліції були злиті в пресу ще до початку слідства. Вони не мають жодного юридичного статусу. Лише останнім часом уповноважені інстанції категорично відкинули рекомендації поліції щодо низки громадських діячів. Я впевнений, що і в цьому випадку після перевірки матеріалів висновки будуть такі ж. Нічого не було, тому що нічого немає. Опозиція закликає прем'єра піти у відставку. На думку її лідерів, людина, ім'я якої фігурує аж у чотирьох кримінальних справах, просто не може обіймати таку посаду. У нас купа проблем в економіці, в безпеці, навколо кільця ворогів. Люди чекають від нас рішучих дій, а ми продовжуємо дізнаватися нові подробиці кримінальних справ і правопорушень. У такій ситуації політична система не може функціонувати як слід. Рішення з приводу інших кримінальних справ, як повідомляють джерела у прокуратурі, повинно бути прийнято не пізніше квітня наступного року. Як показує практика, такі справи у судах можуть тягнутися роками. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».